криза пального лише набирає обертів. Після хакерської атаки, що паралізувала один із найбільших трубопроводів, уряд узяв під контроль ціни на бензин. Усе, аби не допустити подорожчання. Жителів країни закликають не панікувати і не заправляти автівки наперед. Як швидко Сполучені Штати зможуть відновитися та які висновки зробили? Дмитро Анопченко про все це із Вашингтона. Ситуація серйозна. Ще один штат оголосив режим надзвичайної ситуації. Цього разу Флорида. Губернатор Рон ДеСантіс побоюється перебоїв із бензином у північних районах штату. У надзвичайних умовах чиновник отримує додаткові повноваження. Зокрема, вже розпорядився зняти обмеження на розмір та масу бензовозів, які можуть їздити автошляхами Флориди. А в умовах, коли трубопроводи американської компанії Colonial Pipeline, нагадаю, найбільшої у Сполучених Штатах фірми, яка здійснює транспортування бензину і диспального території України, і досі заблоковані через кібератаку, бензовози, які працюють і вдень, і вночі, єдина можливість уникнути дефіциту і доставити бензин сюди, на заправки. Для цього йдуть і на безпрецедентні кроки. Американське агентство з охорони довкілля тимчасово припинило дію екологічних нормативів щодо пального у столиці і ще 12 штатах країни. Логіка зрозуміла. Нехай бензин буде хоч і трішки нижчої якості, але ж буде. Уряд, хоч економіка у Штатах і ринкова, м'яко взяв під контроль ціни. І з великими мережами заправок Міненергетики країни провело переговори, невеличким бізнесом публічно пригрозило. Власники заправних станцій повинні і будуть діяти відповідально. Ми не терпітимемо, якщо спробують роздути ціни. І федеральні посадовці, і чиновники на рівні штатів розслідуватимуть такі дії, щойно побачать, що вартість пального завищують. А споживачів ми просимо повідомляти одразу прокуророві про накручування цін. Людей вкотре закликають не запасатися бензином. Мовляв, ситуація складна, але її втримують. І паніка, і ажіотаж лише все погіршать. Як не було слушним запасатися туалетним папером на початку пандемії, так немає і причин запасатися бензином. Особливо зважаючи на те, що трубопровід має бути повністю готовим до експлуатації до кінця тижня. Але навіть після того, як заблоковані вірусом-здирником комп'ютери і перезавантажать, потрібен буде час, щоб збільшити обсяги. Попит величезний. Локальні сховища в багатьох містах вже майже порожні. Трубопровід Colonial Pipeline, комп'ютери якого атакували хакери, не зупинявся ще ніколи в історії країни. І Сполучені Штати зараз уперше побачили, якою вразливою для кібернападів є критична інфраструктура країни. Щодо самих хакерів, то в Національному агентстві із кібербезпеки США вважають, і доповіли про це президенту Байдену, що за цим нападом, як там сказали, стоять окремі кримінальні елементи, а не яка-небудь держава. Тобто йдеться про те, що Росію не звинувачують, нових санкцій не буде. Водночас ФБР має дані, що злочинці діяли з території Росії, тому від Москви, для того, щоб вона довела свою непричетність, чекають зараз активних дій. І це вже навіть не прозорі натяки. Речниця адміністрації відверто сказала про це на брифінгу у Білому домі. Зважаючи на те, що структура, яка за даними ФБР вчинила атаку, міститься в Росії, ця країна просто зобов'язана діяти максимально відповідально. Але зараз питання номер один – навіть не покарати хакерів, а втримати ціни і відновити постачання пального. Адже паралізований трубопровід прокачував з Техаса до Нью-Джерсі 45% всього бензину, який споживає східне узбережжя Америки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».